Це форум нацменшин. Тут зібралися представники політичних партій, котрі обговорювали питання. На порядку денному було питання мовного закону, а зокрема 7 статті. Через 20 хвилин після початку форуму зайшли в зал люди в чорній формі, без розпізнавальних знаків, назвавши себе громадянами України. Вони сказали, що цей форум є сепаратистський, так як тут є запрошені депутати Європарламенту, котрі їздили в Крим. І вони мають переживання з того, що ці депутати абсолютно не об'єктивні по відношенню до України. Відповідно, цей форум перешкодили проведенні форуму, і в подальшому тут відбувається дискусія між представниками, ті, які прибули для зриву форуму, а також між організаторами. Ми будемо тут залишатися, слідкувати за ситуацією і будемо повідомляти вам про подальші події. Студія. Дякую. Це був наш Роман Реведжук. Згодом розкажемо більше про це. Україна отримує від Сполучених Штатів сучасне озброєння і не лише «Джевеліні». Про це заявив Павло Клімкін, міністр закордонних справ України, на безпековому форумі у канадському Галіфаксі. Він закликав світ виступити єдиним фронтом проти російської агресії. Нині росіяни поширюють дестабілізацію у Грузії, на Донбасі, у Сирії. І в подальшому це може поширитись на інші регіони. Світ має виступити у цій боротьбі єдиним фронтом. Україна ж має отримати у цій боротьбі необхідне обладнання. We will definitely get more defensive weapons and military equipment in the future. В майбутньому ми точно отримуємо більше оборонного озброєння і військового устаткування. Нам потрібне усе це обладнання, логістична підтримка і тренування. Крім того, це взаємовигідно. Ми передаємо свій досвід боротьби з росіянами. Йдеться не про один окремий елемент пазлу, не лише про джавеліни. У Комітеті з питань нацбезпеки і оборони схвалюють рішення Сполучених Штатів. У свою чергу обіцяють, що працюватимуть над тим, аби на питання безпеки було виділено 5% ВВП. А нічого не заважає Сполученим Штатам розпочати процес надання летальної зброї. Жодних юридичних немає проблем. Є лише політичне рішення, яке зараз проходить остаточну версію затвердження. Відсьогодні органи прокуратури втрачають право розпочинати розслідування щодо високопосадовців, правоохоронців та суддів, оскільки ці повноваження переходять до Державного бюро розслідувань, яке досі не створено. А ось продовжити відповідні повноваження прокуратури депутати минулого тижня не спромоглися. Заступник голови Комітету з питань протидії корупції Віктор Чумак назвав це процесуальною прогалиною, але катастрофи в цьому не бачить. Нічого страшного, нічого на землю небо не впаде і море з берегів не вийде. В принципі, я думаю, що деякі справи можуть бути просто-напросто, вони не можуть піти в суд, тому що суд буде приймати справи як неналежні нові справи, які будуть зараз порушені від сьогоднішнього дня. А всі ті, які вже розслідуються, вони будуть розслідуватися і далі. Тут нічого страшного не відбувається. Українського журналіста Романа Сущенка навідали дружина та донька у московському СІЗО Лефортово. Про це повідомив його адвокат Марк Фейгін на сторінці у соцмережі. Кореспондента агенції «Укрінформ» затримали торік, 30 вересня, в Росії та звинуватили у шпигунстві. Начебто журналіст, кадровий співробітник української військової розвідки. Родина навідала журналіста перед судом. Процес проти журналіста вийшов на фінальну стадію. Марк Фейгін пророкує, що вирок буде несправедливим і дуже суворим. Українського громадянину підготували 20 років колонії за нібито збір інформації про ймовірне вторгнення Росії в Україну 2016-го.
Сейчас у нас этап ознакомления сделан, идет по статье 217 УПК. Мы с Романом знакомимся, значит, с материалами. Вот на 4-м томе мы сейчас из 10 томов сегодня вот тоже пойдет на ознакомку. Мы вместе с ним будем смотреть 4-й том. Ну, по окончании знакомства дела, возможно, это будет уже в начале декабря. Дело будет обвинительное заключение, следствие передаст в прокуратуру, там утвердит и передаст дело в суд. Так что можно ожидать начала суда, там, предварительное слушание в конце декабря, может быть, уже после январских длинных каникул, после праздников. Чергового українця затримав у Білорусі тамтешній КДБ. Про це повідомляє інтернет-видання «Лівий берег». Йдеться про керівника підприємства «Завод обважнювачів» Олександра Скибу. Відомо, що 15 листопада Скиба приїхав за відрядженням на тракторний завод до Мінська. Додому він мав повернутися того ж дня, але наступного ранку зателефонував дружині з білоруського номера і повідомив, що його затримали оперативники спецслужби. Це вже третій за півроку український громадянин, якого затримало КДБ Білорусі. 4 серпня у цій країні зник Павло Гриб, який згодом опинився у слідчому ізоляторі Краснодарського краю Російської Федерації. 25 жовтня у Мінську затримали кореспондента українського радіо Павла Шаройка. Йому закидають традиційне для іноземних журналістів шпигунство. 70 країн дали Україні 190 рекомендацій щодо поліпшення ситуації з правами людини. Сталося це в рамках універсального періодичного огляду Ради ООН з прав людини. Зокрема, під час обговорювання відзначили те, що в Україні збільшилася кількість порушень прав людини саме після анексії Криму та окупації Донбасу. Експерти порадили працювати над забезпеченням прав людини на цих територіях. Також говорили про судову реформу, про запобігання катуванням та захисту прав жінок. До березня 2018-го Україна має розглянути ці рекомендації і оголосити свою позицію по них. Окремий наголос робився також на ситуації, яка була пов'язана з конфліктом збройним на Донбасі, з окупацією Криму, а також викликами, які постають перед внутрішньо переміщеними особами. Очевидно, в нашому звіті, що найбільшим викликом для захисту прав людини в Україні є незаконна анексія Криму і окупація Донбасу, тому що будь-які збройні дії породжують масове порушення прав людини. Україна все частіше відмовляє мусульманам-біженцям з Росії в отриманні політичного притулку. Про це повідомляє Асоціація мусульман-біженців «Азан». За їхніми даними, це призведе до того, що вони повернуться до Федерації, де на них чекатимуть переслідування за релігійною ознакою. На взгляд украинцев, они являются политзаключенными, а на взгляд властей Российской Федерации они являются террористами. И если крымчане для вас, те, которые сегодня находятся в местах лишения свободы, являются террористами, тогда логика того, что пограничники не пускают на территорию Украины повешенным ярлыки террористов и экстремистов Российской именно Федерации, тогда вы правы. То мы террористы и экстремисты. Процент тех, кому предоставляется убежище, это 12-14% от общего количества обратившихся за убежищем. Это без разделения по религиозному признаку, то есть всех. Я думаю, что к мусульманам отношение более жесткое, больше предубеждений и стереотипов. Я думаю, количество мусульман в процентном отношении будет еще меньше. Наразі це всі новини. Дивіться «Заман» о 16-й та дізнавайтеся більше. Будьте з АТR.